Безкоштовно добиратися на роботу медперсонал опорних лікарень Одеси тимчасово зможе безоплатно користуватися електротранспортом. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні міськвиконкому. У департаменті міського господарства повідомили, що вже надруковано 5 тисяч спецперепусток. Роздати їх планують найближчим часом. Йдеться про інфекційну лікарню, міські клінічні лікарні номер 1, 5, 10, 11, лікарню водників, третю дитячу та другий пологовий будинок. Саме до цих медзакладів надходитимуть захворілі на COVID-19. Також члени виконкому одноголосно проголосували про включення до цього списку протичумного інституту. Безкоштовний проїзд для медиків діятиме на час карантину. Согласно сьогоднішньому рішенню ісполкома, з завтрашнього дня всі сотрудники опорних медицинських учреждений, которые задействованы в борьбе с вирусом это COVID-19, будут ездить бесплатно в электротранспорте. Будут выданы удостоверения в форме специальной. Их уже начали выдавать по этим опорным больницам, они уже там. И я думаю, с завтрашнего дня все медицинские сотрудники будут обеспечены этими удостоверениями.